Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Відомий український співак Ель Кравчук поділився, в чому причина його десятирічної музичної паузи та чим займався він весь цей час. Як відомо, артист здобув свою популярність наприкінці 90-х років. Проте, після стрімкого розквиту кар'єри у 2005 році, виконавець зникає зі сцени. Зокрема, він розповів, що рішення про паузу було спричинене росіянами та їх піснями, які заполонили український ринок. Виконавець додав, що більшість його репертуару було українською мовою однак він був змушений писати композиції російською, аби їх представляли на радіо. Все це звучить так, наче він навіть не намагався донести до українців свою українську музику, а просто почав плести за течією та також випускати російські треки, заради хоч якоїсь популярності. Невже не Можна було виділятись. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Я не можу сказати, що це була пауза, скажу чесно. У мене було декілька пісень російською мовою, але основний репертуар був українською. Російські пісні з'явилися, бо була необхідність, яку для мене зробили менеджери, які працювали на радіостанціях. Поділився знаменитість. артист розповів, що протягом десяти років він проживав у Німеччині. Там тамель Кравчук виступав для української діаспори у 2013 році. Співак повернувся і відновив свою музичну кар'єру в Україні. До 2014 року я жив у Німеччині, виступав для українців. У 2012 ситуація стала кращою. Я почав повертатися з Німеччини до Києва. Повернувся у 2013 році, коли знімали програму як дві краплі для себе. Я тоді вирішив, що повернуся і буду займатися. Шоу бізнесом говорить він, що виглядає так, наче він шукав лише легкі шляхи, та був готовий навіть на російськомовні треки, аби лише не втратити впізнаваність. На додаток зірка розсекретив суму, яку він заробляє під час війни. За його словами, наразі за місяць йому вдається заробити близько 25-30 тисяч гривень. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємося.